Побратався сокіл, все затрилим горлом. Гей, брате, мій брате, все закрилий орле. Оставляю тобі всі мої пожитки, всі мої пожитки, маленькі дітки. А сам я поглину в чужу сторононьку, в чужу сторононьку шукать талановіньку. О, як добре буде, то я й запарюся, а як худо буде, то назад вернуся. Літа сокіл, літо, літа сокіл друге, а на третє літо сокіл прилітає. Сокіл прилітає, та ворла питає, а де ж, брате, орле, маленькі дітки? Твої, брате, діти полинули в луги, полинули в луги з великої туги. Сіли ж вони, сіли на високім древі, на високім древі, на колючім терні. Наїхали пани з чужої сторони, терни погорубали, соколят забрали. Терни порубали, соколят забрали, московському царю неволю продали. Плаче сокіл, плаче, сльозами ридає, дрібними сльозами всі луги встопляє. Через поле широке є, та через море глибоке є. Туди йшла пречиста я, а пречиста я, Діва Марія. Зустрічає вона три янголи, а три янголи сина мого, а сина
не бачив, а другий рече, я й не видів, а другий рече, я й не видів, а третій рече, я й сам там був. Як євреї взяли, на крест розп'яли, гвоздями ручки прибивали, а терновий вінець на главу клали, чи пшиною. А червиву іву за нігти гнали, попієм ребро пробождали, попієм ребро пробождали, без небинную кров. Ой, сину ти мій, спасителю, а терпиш муки великі, терпиш рани, прийняв муки, а через жидівські руки. Не стимати, не смутися, та на мої рани не дивися. Славимо тебе, Пречистая, славимо тебе, Пречистая, а Пречистая Діва Марія. Царіграді гей на риночку, там п'є багайда мед горілочку. Ой, п'є багайда мед горілочку, та не день, не нічку, та не годиночку. Прийшов до його цар турецький, що ти робиш, байдо, байдо вишневецький? Бросай, байдо, слави добувати, сватай мою дочку, та йди царювати.
твоя дочка, гей поганая, твоя царю віра, віра проклятая. О, як крикне цар турецький, та на свої слуги, слуги молодецькі, візьміть байду, байду і зв'яжіте, та за ребра гаком, гаком зачепіте. Взяли байду, байду і зв'язали, та за ребра гаком, гаком зачіпали. Ой, висить байда, гей на риночку, та не день, не нічку, та не годиночку. Прийшов до нього цар турецький, що ж тепер ти бачиш, байдо вишневецький? Бачу я царю, гей, два дубочки, на тих на дубочках сидять голубочки. Дозволь царю мені лучка взяти, тобі на вечерю голубочка зняти. О, як стрілив байда з лука, та поцілив царя поміж самі вука. Тобі, царю, в сирі землі гнити, байді молодому мед горілку пити, байді молодому мед горілку пити. Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море пильно поглядає. Що на Чорному морі щось недобре починає, зла супротивна хвилешня хвиля налягає, судна козацькі, молодецькі, на три часі розбиває. Першу часу копило, в дунайське гірво забило, другою часу гопило, турецьку землю занесло, а третя часть тут має посередині Чорного моря, на бистрій хвилі, на лихій хурталині потопає. А при тій часті було війська много, хто ж був старшиною, Грицько Коломійчин, по всьому війську він варто кличен. Гей, козаки, панове молодці, добре ж ви дбайте, гріхом не тайте, сповідайтеся ви милосердному Богу і Чорному морю, отаману Кошовому.
козаки те зачували, та й усі замовчали. Гей, обізвався Тілько, полеці Попович, славний лицар Запорожець. Гей, козаки, панове-новгородці, добре ж ви вчиніте, мене Олексія Поповича візьміте, до моєї шиї камінь білий прив'яжіте. Очі мої козацькі молодецькі червоною китайкою затеніте, гей, самого ж мене в чорне море і спустіте. Нехай я один своєю головою буду чорне море дарувати, ніж усе військо козацьке, молодецьке будуть потопати. А козаки те зачували, до Олексія Поповича словами промовляли. Гей, Олексій Поповичу, славний лицарю, писарю, ти ж святає письмо, котричі на день читаєш, і нас, простих козаків, на все добре навчаєш. А чого ж ти од нас гріхов більше маєш? Олексій Попович те зачуває, до козаків словами промовляє, сльозами ридає. Гей, козаки, панове молодці, хоч я святе письмо по тричі на день читаю, і вас, простих козаків, на все добре навчаю. А все ж я от вас гріхом більше маю. Як я колись охотно військо від'їжджав, отця ненька прощення не брав, старшого брата зневажав, меншу сестру стремене відпихав. Либонь, козаки, панове молодці, мене великий тут гріх спіткав. А як я на коні мимо 40 божих церков пробігав, своєї дурної голови шапки не знімав, на себе хреста не складав і отцівської матерної молитви не споминав. Господа милосердного на поміч не призвав. Либонь, панове молодці, мене ще більший тут гріх спіткав. А як я до козацької громади прибував, за своєю гордістю юнацькою шапки не знімав, старшим козакам добрий день не казав, з праздником не поздоровляв. Гей, козаки, панове молодці, не єсть мене чорне море потопляє, це ж мене батьківська матерна молитва карає. От як тільки він став перед Господом Богом і Чорним морем сповідати, Чорне море стало затихати. Затихало воно, затихало, немов і не бурі на йому зовсім не видало. Судна козацькі до берега припливали, всі козаки на крутий берег і сватожали,
та Господа милосердного прославляли, що нікого свого війська в Чорнім морі не втеряли. Олексій Попович бере в руки Святе Писання, читає і до козаків словами промовляє. Гей, козаки, панове молодці, послухайте, що Святе Писання говорить, промовляє. Хто отцівську матерну молитву не забуває, тому Господь щасливу долю посилає і з дна моря винімає. Дай же, Боже, миру християнському, народу українському і вам усім, головам слухавшим, сьогодні всім на здоров'я, щасливе літо до кінця віку.